Сьогодні, 28 червня, Україна святкує День Конституції. Саме в цей день, 20 років тому, Верховна Рада України прийняла першу Конституцію Незалежної Держави. Тоді над проєктом депутати працювали всю ніч з 27 на 28 червня. Сумчани день народження головного закону України почали з покладання квітів загиблим в зоні АТО. Кілька років поспіль державні свята в Сумах починаються з покладання квітів до могил загиблих в АТО. Сумчани прийшли покласти квіти на алеї почесних громадян центрального кладовища. Далі відзначення Дня Конституції продовжили на площі Незалежності урочистим підняттям державного, обласного та міського прапорів. За сумлінну працю протягом років сумчан нагороджували державними відзнаками. Орденом за мужність 3-го ступеня. Святкування продовжили покладанням квітів до пам'ятника великого кобзаря Тараса Шевченка. Для мене сьогоднішній день – це велике свято. Сьогодні 20-та річниця Конституції України. І я тут, аби підтримати свою Україну у ці важкі часи. Свято в нас сьогодні. Наш День Конституції. Ми хочемо, щоб наш уряд зробив Конституцію така, яка треба людям, яку люди хочуть. І ми в це віримо. А яку люди хочуть? Справедливу, в першу чергу. Для людей, не для себе. Да. Не під себе, щоб вони робили, закони приймали, добавки до Конституції змінювали. А для людей. День Конституції для кожного українця – це один з найщасливіших день сьогоднішнього буття. Сьогоднішній день – свято. Людей багато. Мені вже багато років. Я кожен рік приходжу сюди, і в мене такий підйом душі. І я всіх вітаю з цим святом. Перш за все, це наше право. Конституція, День Конституції – це право нашого народу, право на життя, право на працю, право на заслужений відпочинок. І взагалі наша Конституція – це надія на те, що ми будемо жити в вільній, свободній країні. І будуть наші всі мрії збудуться. Чому ти сьогодні тут? Тому що моя сестра грає в оркестрі. В якому? Училище Бартнянського. Сьогоднішнє свято – це головне свято нашої держави незалежної, тому що сьогодні ми відпічаємо свято Конституції, це головного закону нашої незалежної України, по якому живе наша незалежна Україна, вільна, мирна. І наша країна, я вважаю, що це сама демократична, сама світла, сама найкраща. У нас люди самі добрі, самі незалежні. Святкують День Конституції під звуки духових оркестрів. Сьогодні соборною пройшло 13 колективів. Після дворічної перерви фестиваль Сурми України повернувся до Сум. У нас на наших фестивалях ніколи не буває одноманітний репертуар. Мета і задача – треба як можна більше створити нової національної музики, в минулому незаконно забутої. І всі колективи, їдучи в Суми сюди, везуть свій репертуар свого регіону. І вони вже, хто був, вони вже знають, що з тим репертуаром, який вони приїжджали, сюди неможливо приїжджати. Тому кожен рік репертуар. В цьому році приїхав перше національний президентський оркестр. Все-таки це солідний колектив, який
основоположник всей национальной культуры, через него все приходят. Приехал заслуженный академический ансамбль песни танцу. За час своего основания оркестр майже 2000 концертных выступлений организовал в разных точках Украины и за ее межами. А сегодня он в Сумах. Даруем область до иллюзии национальному президентскому оркестру с места Киев. Цьогорічного фестивалю ми маємо 13 учасників, з них 8 приїхали наші гості. Один колектив – це Бурса, Туреччина, і інші – з України, з різних міст. Одеса, Харків, Чернігів, Київ, Миропіль, Житомирська область. І 4 колективи – сумчани, це наші відомі колективи, і бойова 27-ма артилерійська бригада, училище Бортнянського, прекрасний виступ. Безумовно, що радують нас насосники, колектив «Духовий оркестр «Насосенергомашу». І дебютанти нашого фестивалю, хоча на церемоніалах, на інших заходах ми їх чули, а в фестивалі беруть участь вперше – це кадетський корпус імені Харитоненка. Також це нас дуже радує. Ще у нас цього року ми таку бралися за мету, що були тільки дорослі колективи, але з Харківської області, з Солоніцівки, дитячий колектив з клубу «Орлятко», ну дуже просили, сказали, ну ми так хочемо, нас свій ювілей, ми і спонсорів пошукаємо, тобто нам не потрібно ні харчування, нічого, тільки нехай ми будемо брати участь у вашому фестивалі. Ну добре, хіба можна відмовляти. І як казала одна із глядачів, що ви знаєте, ви проводите 3 дні фестиваль, а ми потім 9 місяців живемо чеканням на зустріч знову таки з музикою. І ці часи, що ми чекаємо, ми сповнені надії і позитиву, і радості. Тобто фестиваль дійсно він об'єднує наших сумчан, він об'єднує людей, він дарує радість, дарує ну, от, ось цю таку минутну сопричасність до всього. І духова музика – духова, дух. Душа. І, звичайно, що саме в ці дні фестивальні ми радіємо життю. Географічні кордони Сумського фестивалю розширились. Цього року з програмою до Сум приїхали музиканти із Туреччини. Своєю грою сумську публіку зустрічав оркестр турецького війська. Цьогоріч дебютували на сурмах України 4 музичні колективи. Це Національний Президентський оркестр, заслужений академічний ансамбль пісні та танцю Збройних сил України, оркестр Харківського авіаційного університету та Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка. Сумські сурми збирають слухачів на різних майданчиках міста в 15.
Боже, ну хто ж про них не чув, не бачив. Руки відбивали, вон стояли усіх і туркам, і одеситам, і всім учасникам, всім сумчанам, звичайно, чули, бачили. Прекрасне свято, і слава Богу, що фестиваль вернувся до нас у Суми. 2 роки, коли його не було, чекали, що таке свято, яке сьогодні, у нас жива музика скрізь. Дай Боже, кожному місту такої радості. Нам дуже сподобалися шалені барабанщиці, турки, Київ, Харків. Одеса. Оце є із Одеси. Я привітаю ваш фестиваль. Він замечательний. Такого в Одесі навіть не проводиться. А в Сумах я приїхав з удовольствием послушать, встретить, пообщаться з вами. Завершення святкування Дня Конституції сьогодні о 19:00 на стадіоні «Ювілейний». Там сьогодні офіційне закриття 15-го всеукраїнського фестивалю «Сурми України» та гала-концерт.